Зараз учні Колодняцької ЗОШ 1-2 ступенів шкільній їдальні не харчуються. Обіди вже кілька днів беруть із дому. Мамі зробила бутерброду до школи зранку, і ми на великій перерві їли, запивали чаєм. Я сьогодні брала до школи блінчики. Звичайно, через те, що діти змушені їсти в класних приміщеннях, є певні незручності, кажуть вчителі. Це і зайвий клопіт для батьків і для нас, вчителів, тому що велика перерва, вже другий день ми займаємо для обідів, де діти приносять з дому, підготовлені батьками, бутерброди, блінчики, і тут розкладаються на своїх робочих місцях разом з друзями. Обідають. А обідують зараз діти у класах через те, що під вагою снігу дах шкільної їдальні обвалився. Прийшовши 14 січня зранку на роботу, ми виявили, що в нас зірвано і пошкоджено дах будівлі. Як бачимо, пошкоджено і дах, там у нас приміщення їдальні, пошкоджено дах їдальні. Також можна побачити, що у нас там пошкоджено і стіни, і стеля внаслідок осідання. Це все сталося внаслідок того, що дуже був великий снігопад. Цій школі вже понад півстоліття. Їдальня знаходиться в окремому корпусі, де поруч розташована котельня та інші господарські приміщення. Обвал стався вночі. Про те, що сталося, інших працівників закладу відразу повідомив оператор котельні. Просто мокрий був, мало важкий. Та. І то ночі з вечора почав падати, та й у 2 години вже то впало. Жесті все зсуває сніг сам. Ну а шифер, то ще шифером крито, то там все не зсунуло. То треба щищати. Інші корпуси школи не постраждали, адже дахи тут не так давно замінили. Сніг на них не затримується, просто з'їжджає на землю. Потрапити до закладу після нічного снігопаду через центральний вхід не змогли ні учні, ні викладачі. Усе шкільне подвір'я було завалене снігом. В перший день після нічного снігопаду до школи довелось заходити через запасний вихід. Зараз дорогу до головного входу вже частково розчистили. Звідси вже вивезли не одну тонну снігу. Тим часом заклад вже відвідала спеціально створена у районі комісія, яка оцінювала збитки, завдані негодою. Була створена комісія, де виїхали на місце. Комісія – це депутати, голова сільсовета і служби, де документують, актують той урон, який получило здание, значит, это обвалилось, получается, там шиферная сама крыша, площадь где-то порядка 450 квадратных метров, вот, то есть внутреннее помещение не пострадало, то есть там, ну, пошли немножко, как говорится, трещины, конечно, все это будет документироваться, будем обращаться и в область, и, соответственно, посмотрим, какие гроши нам выделит областной бюджет на эту ситуацию, и что-то, может быть, будем добавлять и с районного бюджета. Попередньо встановлено, що збитки потягнуть на близько 700 тисяч гривень. Це стара школа, там років 40 не робився ремонт, це шиферна крівля, а крокви дерев'яні, вони взагалі, ну, я не знаю, років 70 їм. Школа на балансі районної ради, ну, якщо у них не буде стільки грошей, то є резервний фонд обласного бюджету, то допоможе тоді обласна влада. Відновити дах на шкільній їдальні планують у найкоротший термін.